У Смілі відбулося засідання міського молодіжного громадського активу, де учні та студенти взяли участь у важливих обговореннях, спрямованих на підтримку національно-патріотичного виховання та залучення молоді до громадського життя міста. Захід розпочався з профілактичних бесід про запобігання підпалу майна Збройних сил України та небезпеку в інтернеті. На заході були присутні і представники поліції. 14 років у нас кримінальна відповідальність несе для особистого вихід. 14 років. В умовах військового стану. Уже не мама, не папа, а особисто винесе відповідальність. На порядку денному також стояло питання оголошення виборів голови молодіжного активу. Свою візитівку представив учнівський самоврядувальний орган гімназії імені сенатора, який розповів про свої досягнення та плани на майбутнє. Особливу увагу учасники приділили тренінгу, приуроченому до Європейського дня протидії торгівлі людьми. Молодь обговорювала важливість обізнаності щодо ризиків, пов'язаних з сучасним рабством. Тема надзвичайно важлива для України, вона все одно загострилася. Під час засідання молодіжний громадський актив також обговорив участь учнів та студентів у майбутніх заходах, спрямованих на розвиток міста. Зараз уже ще стартує пліч-обліч. Я думаю, що ви чули про це. Знаєте, в минулому році це вперше цей проект був запущений під егідою президента Володимира Зеленського, і він продовжує далі функціонувати в цьому році. Тому і по всім спортивним питанням ми також готові давати відповіді.